У столиці теж тривають копання з нагоди водохреща. Сотні людей прийняли холодну ванну Дніпра. Всі деталі – далі в сюжеті. Одні з наймасштабніших купань у Києві відбулися на гідропарку – острові між правим та лівим берегами міста. Скупатися приїхала більше, ніж сотня містян. Деякі навіть цілими родинами та компаніями. Але цього року через мороз далеко не всі наважилися пірнути у крижану воду. Температура повітря в Києві сьогодні тримається на позначці мінус 15 градусів по Цельсію. Взагалі, це третій раз. До цього просто, ну, як би, ходили, теж компанії збирались і... Вот на той стороне ныряли, и там напротив лавры. Вот, было просто теплее в те годы, а в этот раз, ну, просто такой первый раз, что мы вот вышли, ну, очень холодно. И, вот. Ну, не знаю, как бы какой-то такого там сакрального смысла нету в этом, ну, как-то нравится. Отлично, водичка отлично, отлично, дуже хорошо. Тато вже більше 10 років купається, і син дивиться на тата і... За ним тягнеться. Как-то готовились спеціально? Ні, він не закалявся. Не закалявся? Ні, зовсім. А боїшся ти? Не сильно. Це я колись так, як ви, працював журналістом, так на телебаченні. І робив тут же сюжет на гідропарку, ще Ющенко тоді був, 2008 рік. От. І поставив сам собі питання, думаю, блін, а чим я хуже? От. Із 2009 року, як почали цю традицію, і кожного року з гарним настроєм, з енергією, з натхненням. На місці хрещенських купань чергують рятувальники. Вони очищають воду від криги, а також стежать, щоб нікому не стало зле. Негараздів не буває. Люди свідомі зараз, розуміють, що випившим не можна йти в воду. Тому всі тверезі. І тут ще є клуб моржування, тобто вони тут щодня. Люди вже в робочий день, де-то до пів на восьму, восьмої години вже менше розходяться. А приходять сюди і до 12 ночі. Кияни також сьогодні пірнають у воду на Оболоні, Троєщині та Березняках. Ой, яка гарна вода! Гріхи знімає! Шановні, заходьте! Мішель Ормант, Богдан Красавцев, Андрій Ярковой, 7 канал.